Привіт, з вами Juniors, я Юля, і цього року я вступила до Національної академії мистецтв у Києві. Рік тому, готуючись до вступу, я була не впевнена в своєму виборі. Я не знала, куди я йду, наскільки складно мені буде готуватися. Я не знала, як проходитиме сам іспит до вступу. Деякий час мені навіть здавалося, що краще не йти на художню спеціальність, а обрати щось більш-менш традиційне, таке як бізнес, менеджмент або, не знаю, факультет тіктоку у Поплавському. У мене була купа запитань з цього приводу, і я ставила їх своїм знайомим, що вже поступили і навчаються деякий час. Часом виявилося, що у моїх знайомих, які також готувалися до іспиту, питання були більш-менш схожі на мої. І мені здається, що у кожного абітурієнта будуть такі самі питання, які були і у мене. Тому сьогодні я хочу записати відос на цю тему. Я відповім на свої власні запитання, і якщо ж ти дивишся цей відос, то я думаю, що ти також не впевнений або не впевнена в тому, куди ти йдеш і що тебе чекає. Я розділю цей відос на дві частини і розставлю тайм-коди по питаннях, і ти можеш знайти відповідь на те питання, яке тебе цікавить, або ж задати його в коментарях, і я спробую відповісти максимально чесно. Тому погнали! Перше, що мене цікавило, це підготовка до творчого конкурсу. В першу чергу, готуючись, я розглядала саме курси при університеті, тому що мені сказали, що за це дадуть додаткові бали. Ніхуя мені не дали, до речі. Загалом усі мої знайомі розділилися на такі групи. Хтось так ходив на курси, хтось займався індивідуально з вчителями, дехто займався з вчителями, що викладають в академії, сподіваючись, що їм хтось там десь додатковий бал за це дасть, що вчитель за нього заступиться, якщо щось. Дехто займався кілька років у коледжі і мав нормально таку напрацьовану базу. Хтось же просто ходив до художньої школи. Власне, я займалася майже весь рік на курсах і періодично ходила до вчителів. Про курси хочу розказати більш докладніше. Перші півроку проходить лише рисунок. Ти швиденько пройдеш усю базу від структури черепа, екорше, обробовки. І поступово ти прийдеш до античної голови і голови, що більш-менш схожа на людину. У нас також було кілька тижнів, коли ми намагалися намалювати фігуру в контрапост. Це, звичайно, була не натура, оскільки вже була зима і було холодно, і взагалі на екзамені натура не передбачалася. Тому фігуру в контрапост ми малювали зі статуї. Заняття відбувалися два рази на тиждень, приблизно по 2-3 години. З другого семестру кількість годин була та ж сама. Її просто розділили на дві, половина відійшла на рисунок, а інша половина відійшла на живопис. Я розповідаю саме про підготовку на образотворче мистецтво та реставрація. Я не можу відповідати щось конкретне з приводу архітекторів чи скульпторів. Розповідаю саме про свій досвід. Коли нас розподілили часу на те, щоб нормально чомусь навчитися, мені здається, було замало. Особливо його бракувало тим, хто не ходив паралельно в якийсь художній коледж, чи не займався у художній школі, а просто сподівався навчитися всьому лише на курсах. Потрібно також розуміти, що окрім тебе, на курсах буде якнайменше 20 людей, і вчитель підійде до тебе рази два за весь час. І це лише у тому випадку, якщо у тебе дуже гарний педагог, достатньо активний, щоб постійно бігати і комусь давати свою пораду. Я б порекомендувала походити на курси в останній місяць, якщо є така можливість. Оскільки за програмою в цей час ставлять саме ті натюрморти, які будуть на самому екзамені. Тому це дуже корисно трошки попрактикувати. І часу відводять, до речі, так само, як і на самому екзамені. З приводу самого іспиту розповім трошки пізніше. А зараз про ЗНО. Про те, чи потрібна математика на вступ? Так, вона потрібна, якщо ти вступаєш на дизайн
або на архітектуру, але якщо ти вступаєш, наприклад, на образотворче мистецтво та реставрацію, то математика тобі взагалі буде не потрібна, тобі також не потрібен буде атестат, тому я не бачу жодного сенсу в тому, щоб якось там задрачувати у школі і ходити на всі предмети. Мені здається, що краще навіть трошки прогулювати. Оскільки в цей час можна зробити набагато більше, ніж у школі, там сильно не готували саме мене до ЗНО. Тому, мені здається, я просто витратила багато часу, сидячи в цьому приміщенні. ЗНО я здала непогано. Я мала скласти історію України та українську мову з літературою. Історія у мене була на 182 бали, а українську з літературою я склала на 179 балів. Коефіцієнти при вступі на ЗНО в моєму році приходилися по 0,2. Третім екзаменом був творчий іспит в академії, і на нього приходилося 0,6. Спочатку я не дуже готувалася до ЗНО, оскільки я думала, що ну це ж не так багато, оскільки цілих 60% на творчому конкурсі, тобто ЗНО особливо не відіграє ніякої ролі. Але як же я собі вдячна, що я почала щось більш-менш робити в останні кілька місяців і пройшла майже всю програму з історії України, яку я майже не пам'ятала зі школи, навіть враховуючи те, що я була відмінницею. До кормови я майже не готувалася, і я читала всю літературу, і це мені небагато чим допомогло. Я не розумію, як я написала на такий високий бал з української мови, але тим не менше. Я раджу тобі готуватися до ЗНО і вчасно все проходити, але, звичайно, не задрачувати, а просто потрошку ознайомлюватися з тим, що тобі необхідно буде знати при вступі. Як я й сказала, 60% конкурсного балу – це творчий конкурс. Його проводили у 2 потоки, оскільки людей, що хочуть вступити, було достатньо багато. Перший поток був, мені здається, 1 та 2 червень, липень, серпень. 1 та 2 липня, а другий поток 7 та 8 липня. Тобто сам іспит ти будеш складати 2 дні. Я розповім саме про образотворче мистецтво та реставрацію, оскільки я не дуже розумію, що здавали інші факультети. Я мала скласти іспит з живопису та рисунку. Система у них така. 3 години на живопис, перерва у півгодини і знову 3 години рисунку. І на наступний день ти робиш те ж саме і в сумі у тебе приблизно 6 годин на кожну роботу. За правилами нам було дозволено розподілити час так, як ми захочемо. Тобто, якщо я захочу робити свій рисунок 5 хвилин, а живопис остаток часу, то взагалі нема питань. Також було кльово те, що нам сказали, що якщо ми запізнимося, то, звичайно, ми можемо прийти і продовжити складати іспит. Тобто це не так, як на ЗНО. На ЗНО, якщо ти запізнюєшся, то тебе просто не допускають до іспиту і на цьому крапка. Чекай наступного року. Результати творчого, як мені здається, були вже на наступний день після того, як ти його складаєш. Так, мені здається, з приводу вступу творчого конкурсу і підготовчої роботи на цьому все. Тепер я трошки розповім про навчання. Я вступила на станковий та монументальний живопис, і серед дисциплін, які ми вивчаємо, у нас живопис, рисунок, композиція, кольорознавство, техніка живопису, перспектива та анатомія. Мені здається, я нічого не загубила. Найскладнішим предметом для мене є, як мені здається, перспектива, але також достатньо складно вивчати анатомію, оскільки дуже сильно прискіпуються до того, наскільки ти уважний до усієї пластики кожної кісточки, що ти вивчаєш. Як мені здається, перспектива, вона складна для тих, хто дуже звик до стандартної побудови предметів з курсу шкільної геометрії. І моя порада тобі, якщо ти вступиш і матимеш вивчати перспективу, це не спати на парах. Бо насправді не дуже зрозуміло і потрібно розбиратися, навіть якщо ти уважно слухав на парах і все записував, але якщо ти заснув, то варіантів просто немає.
Також трошки запарно те, що кожного тижня з перспективи нам дають нове завдання, і часу обмаль, і потрібно іноді навіть не доспати там зайву годинку, а посидіти, поробити перспективу, бо занизять бал. Мабуть, я це кажу, бо я ще першачок, і я трошки не розумію, як саме мене оцінять, оскільки балів нам ще ніяких не озвучували. Мені не зрозуміло, наскільки мене покарають, якщо я пропущу цю сану перспективу. І як мені пообіцяли старшаки, мене має попустити вже після першого перегляду та після першої сесії, оскільки я зрозумію, на які предмети навіть не потрібно, я не знаю, просинатися. Найцікавішим предметом для мене є техніка живопису. Ми вивчаємо різні пігменти та як вони взаємодіють один з одним. Нещодавно у нас було цікаве практичне завдання. Ми власноруч розтирали і робили акварельну фарбу. Також мене цікавило, чи зможу я працювати паралельно, якщо я захочу. Або ж куди мені вступати, на яку спеціальність в цю академію, якщо я захочу працювати паралельно. За словами моїх знайомих, це не відбудеться точно до третього курсу, оскільки буде дуже багато завдань. За їх словами, я просто здохну, якщо я буду робити щось на фрилансі або піду кудись працювати. Мені здається, це питання того, наскільки ти відповідально ставишся до того, що ти робиш взагалі, і наскільки тобі потрібне це навчання. Тепер з приводу моїх власних вражень щодо навчання. Сьогодні 5 жовтня, тобто я навчаюсь тут трошки більше місяця, і я не хочу робити якихось узагальнених висновків, оскільки я навчаюсь не так багато, щоб давати якусь там пораду, типу, так, ідіть сюди, або ні, тобі не варто, типу, сюди йти, це повна параша, як роблять деякі мої знайомі, що вже поступили кудись на магістратуру, і кажуть тобі, що не варто сюди йти, коли ти вже поступив, бляха. Типу, друже, ти міг мене попередити трошки раніше, що мені не варто сюди йти, і що я подохну у своєму кризисі? No? Загалом мені комфортно, завдань на вільний час багато, і ми маємо іноді залишитися після пар, щоб доробити деякі практичні. Але у мене достатньо свого часу для того, щоб робити якісь власні проекти, типу відосів на цей YouTube, які записую раз на кілька місяців, і малювати якісь власні рисуночки, і ходити гуляти з хлопцем та друзями. Так, трошки зараз напряжно в тому плані, що я як першачок боюся десь пофілонити і пропустити якусь пару, хоча я дуже часто просипаю і приходжу вже на другу половину першої пари, і насправді іноді навіть вчителя в цей час немає. Я сподіваюся, що вже скоро я зможу зовсім розслабитися і робити лише ті штуки, які мені реально потрібні. Мені здається, на цьому з моїми власними питаннями все. Хочу вірити в те, що я відповіла на більшість твоїх запитань. Але якщо у тебе залишилося ще якісь питання з цієї теми, то, звичайно, пиши їх в коментарях, і я тобі відповім. Спробую максимально чесно. Тому дякую за перегляд. Став лайк, пиши коментар, підписуйся. Скоро будуть нові відоси, я обіцяю. Ми з Єгором не закинемо цю справу. Тому па-па!